что там? И босиком, блядь. Батя, а куда ж ты пишу? А? Ёпта. Помоги, беру. Боже, что это? Ой. Давай, вставай. Что ты? Тапки разу. Вставай. Ой. Это я, у меня ничего не держит. Ноги не держит. А где живешь? Батя, где живешь? Где живете, мы отведем. Где вы живете? Да вот все. Да, вот тут. Так, батя, не переживай, сейчас заберем. Такая работа. Я шел на почту. Я понял, что вышли. Все нормально, бать. Вот такие воронки от русского мира. Давайте, ноги лево. Оп, есть? Будь ласка. Поможи мне, Сереж, я тримаю. Скільки років вам? 82. Вот так. Другу війну, да? А що? Другу війну ламаєте? А? Другу війну ламаєте? Ой, так. Пішли. Не дай Бог. Нікому. Ми ж українські солдати, як це ми? Ноги відказують. Та ясно, 82 роки. А? 82? Да. Ну, вже третій пішов. Ну, так ну, да. Щоб... Давайте будемо йти, бо тут можуть ракети прилетіти і вб'є нас всіх. Да, батя, ще? Іди, так. Ой. Бердичів, кайфуйте, пійте віденській каві. Кофійок, блядь. Отак люди живуть там. Якщо хочеться, щоб в Бердичеві така війна була, блядь. Будьте далі такими покоїстами на нашу державу, блядь. І війна обов'язково і туди війна. Я, если честно, стараюсь тут вообще в город не заходить, потому что от такого горя людей, блять, у меня просто крыша едет. Приезжать потом в сытый Киев. А где эти депутаты? Где сиверский депутат? Где мэр міста? Виконавчий комітет? Точно так же у нас в Бердичеві, нахуй, всі б розбіглися б то куда. Поезжу поближе к Киеву. Грабили, грабили здесь, блядь. И все, блядь, до свидания. Просто. И до расы.